Пан Тарас питає, як просувається робота над вашим типовим проєктом будинку, з нетерпінням чекаємо. Пан Тарас, вибачте, його зробили і віддали мені ще 2 тижні тому, а то і 3 тижні тому. Він готовий повністю. Ми його зробили, все нормально, але у мене так трошки... Пішов період відключення електроенергії і дуже обмежена. Тобто у нас вийшло так, що або галка працює нормально, або ми працюємо вдвох, а потім декілька днів ми не працюємо. І воно трошки мене збило. Я там став робити резервне живлення додаткове і забрало час. І тому я, на жаль, не зробив презентацію цього проєкту. Так, але він готовий. Тому давайте ми поставимо дедлайн. Да, і скажемо так, що через тиждень, в наступну середу, тому що у вівторок буде бліц-вебінар, а в середу я зроблю презентацію проєкту, розповім, які принципи, покажу вам склад проєкту, що туди входить, яка ідея туди закладена і так далі. І, звісно, знаєте, як маркетологи роблять, що під час презентації самі великі скидки. Тому так, заплануємо на серту, тобто вебінар, я покажу, розповім про цей проєкт. От, і сподіваюсь, що він піде вже в життя. Все ж таки. У нас ще є гарні проєкти, будиночки, котрі треба розробити. От, ну, поки що це буде наш перший досвід типового проєктування. Тому будемо планувати на середу презентацію. Середа це у нас буде 14. Так. 14 серпня проведемо презентацію.